Всім привіт! Чому? Ну чому я вам не показую новий проєкт, котрий я для вас знайшов? Він офігенний. Ну, мені так здається. Усім любителям автомобілів буде присвячено. Я вам знову буду показувати про фуру, для котрої я зробив ну все, щоб вона робила, працювала, заробляла гроші. Ну, здається, які помилки я міг зробити. Замість цього, в понеділок ранок, щоб виїхати у інше місто, щоб далі продовжувати працювати, я залишився в Черкасах. Фура проїхала менше ніж 1500 кілометрів. І вимагає знову до себе уваги. Але я розумію, чому так вийшло. І у цьому відео ви все побачите, які були помилки. Дивіться уважно, і я дуже сподіваюся, що це відео комусь допоможе робити правильні висновки. Приїхала моя фура. Зараз Андрюха із перших уст розповість, чому він тут, а не працює. Документи несе. Привіт! Добрий день. Що там, документи? Папіри, да. Давай, папіри сюди. Да. Ну, Андрюха, розкажи, якого хрена ти приїхав? Тормозів нема, резина горить, воздуху нема, все пропало. Продовжуємо далі ремонтувати. Підйомні кабіни тече. Тече? Да. Новий який? Так. Да. От собака така. Коротше, металолом. Да. Ладно, зараз щось будемо робити. І знову ми заїжджаємо на вантажний автосервіс. Домовились з хлопцями, що ми будемо в понеділок зранку. Дуже дякую своєму логісту, котрий знайшов нам нормальну загрузку, щоб ми їхали з Харкова не порожняка на Черкаси, вертались. Зараз будемо дивитися, що з нашою кралечкою робити, чому вона не хоче досі працювати. Вот это. Стоять по насаду. І що ж, диск, диск проєбан, да. Роз'їбало на шпильку. І що вони зробили не так? Ні, просто що це. Оце гайки, це не колесні гайки. Оце. От колесні гайки, от так вона виглядає. Угу. А було прикручено на ті, да? Да, на ті, і зажато так, і ще й це. Що його зняти, просто люди нам не змала в дорозі. Що, бачите, кувалду знімали. Ось його Чуєте, а по обслуговуванні щось робили чи ні? Ну, судя по смазці, то я нічого не можу сказати, тому що вони, мабуть, нічого не робили. Тому що смазка, може у них чорна смазка, або яка, графітна, я не знаю. У нас є. Ага, вони просто зібрали, як є, і ну, все, наверное, да? Ну, мабуть, так, бо ми ж не були свідками. Ну, понятно. Це наші домисли тут. Понятно. Які порядні люди чи не порядні, я не знаю. Тут уже нижньої практично немає, якщо подивіться. Та то понятно, але розумієте, вони вони повинні були перемазати все, перемити, зібрати назад, відрегулювати. Ну, регулювання ступиться. Ну, я понял. Угу. А в нас почали грітися підшипники, і були якісь тормоза, зараз їх зовсім нема. Угу. Бо вже, мабуть, я думаю, що запредельний барабан. Вам треба по-новому все клепати і ставити нові барабани. Угу. Ну, коротше, далі. Ну, якщо, дивіться, якщо їх проточить, да, а вони будуть запредельні, то немає їх смисла сточити, їх просто станеться викинути. Вимити ті підшипники і набита нова смазка синя, за 1500 вона чорної не буде. Угу. Ти, падла, нічого не зробив? Ну, може вони вас на цей... Наїбали. Наїбали, грубо виражаючись. Зрозуміло. Ви самі все бачили, самі все чули. Коля, ти дуже погана людина, тому що ти думаєш тільки
про бабки, які ти хочеш з нас, з клієнтів, отримати. Ти не думаєш про те, що у водія є 3 малолітніх дитини, 3 дівчатка у нього, які він піднімає на ноги. Ти не думаєш про те, що у нього дружина. Ти не думаєш про те, що у мене відповідальність, тому що я посадив цього водія на фуру, яка технічно не підготовлена до роботи. Розумієш, в чому справа? Дуже хочу матюкатися, дуже. І це вже, мабуть, я записую третій варіант відео, що я хочу донести. Я хочу донести, що коли у нашій країні будуть такі закони, що автосервіси будуть відповідати за зроблене не тільки словами, а й своїми грошми, то тоді у нас буде порядок. І я дуже сподіваюся, що кожний знайде відповідальних людей, котрі будуть обслуговувати їхні вантажівки. У чому була моя ошибка? Хоча я власник легкового автосервісу. Моя ошибка була у тому, що я бачив його некомпетентність, але я хотів, щоб хлопці заробили, допомогти їм. Але виявляється, моя допомога нікому не потрібна. Я можу переплатити, слава Богу, за обслуговування свого автомобіля, але дивіться уважно на тих, з ким ви працюєте. І якщо потрібно вирішити щось швидко, вирішуйте. І слава Богу, що ми проїхали нормально, доїхали, все добре, ми знов стали на ремонт, опять ми будемо платити гроші. Але ми приїхали 1500 кілометрів. А якщо кудись їхати на дальняк? Ну, в общем, виводи робіть самі.